вечора. Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. Я розповім про основні події, які сталися сьогодні в місті та області. На початку ж тисло про головне. Сьогодні наша держава вперше за всю історію незалежності відзначила День захисника України. З нагоди свята біля пам'ятника Героїв Небесної Сотні та меморіала десантникам-ольшанцям відбулось покладання квітів. На головній вулиці міста Соборні козацька громада влаштувала справжнє свято для грудян. А у Воскресенську-Жовтневого району, окрім Дня захисника України, відзначили покрова Святої Богородиці та День козацтва. Миколаївські волонтери відновили дві карети швидкої допомоги. Найближчим часом машини відправлять на фронт для підмоги бійцям батальйону «Святий Миколай». На честь свята Дня захисника України воякам на передову відправили дитячі малюнки. Найближчими днями листівки дітей будуть доставлені в зону АТО. Далі про ці та інші події більш докладно. Сьогодні наша держава вперше відзначає День захисника України. Згідно з указом президента, це свято відмічатимуть щорічно. Цього року, 14 жовтня, офіційно оголошене вихідним. Із самого ранку Петро Порошенко привітав українців на своїй сторінці в Фейсбуці, виклавши ролик, присвячений саме Дню захисника України. Відео починається текстом «За рік ми побудували нову українську армію» і показує зразки нової сучасної військової техніки, яку вже має на озброєнні наша армія в зоні проведення антитерористичної операції. Перше свято Дня захисника України проходить під гаслом «Сила нескорених». Також цього дня президент оглянув виставку військової техніки, зразків озброєння та військового спорядження, яку у День захисника України відкрили на Михайлівській площі у Києві. Виставка розповідає, що було зроблено за останні півтора роки в сфері військово-оборонного комплексу. Представлені сучасні зразки військової техніки, які вже надходять на озброєння українських захисників. Подивіться, спільними зусиллями ми спромоглися трохи більше, ніж за рік, спільно створити сучасну, боєздатну, патріотичну і ефективну армію. Ми змусили запрацювати військові заводи в три зміни. Без вихідних. Разом ми скрутили на оборонпромі гідрокорупцію у військових поставках спільно з волонтерським десантом в Мінобороні. Разом одягли, нагодували, підготували десятки тисяч українських військовослужбовців. На виставці можна побачити зразки військової техніки не лише українського виробництва. Тут також представлена техніка, яка передана Україні нашими союзниками і партнерами. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом кілька сотень миколаївців прийшли сьогодні до пам'ятника Героїв Небесної Сотні та до меморіалу героїчним десантникам-ольшанцям, аби вшанувати полеглих українців в ході Другої світової війни та на сході нашої держави. Полеглих бійців, котрі захищали цілісність та незалежність України в неоголошеній війні на Донбасі і Луганщині, вшанували хвилиною мовчання біля підніжжя пам'ятника Героям Небесної Сотні. Після чого представники влади, військовослужбовці, народні депутати, пересічні миколаївці поклали до монумента квіти. Мітинг реквієм біля меморіалу героям-ольшанцям супроводжував духовий оркестр. Під звуки гімну військові відсалютували зі зброї. Далі присутні поклали квіти до пам'ятного комплексу героїчним десантникам. Приємно, звичайно, що згадали українську армію. Радянський Союз вже давним-давно розпався, а українську армію свого свята так і не було. За старими звичаями святкували. Ми в такому періоді знаходимося, коли йде війна, коли зі сторони Російської Федерації жорстка агресія, але ми в той же час не сдаемся, мы боремся за свою территорию, за свою независимость, за свой народ. И важно, чтобы этот праздник на самом деле был достаточно духом сильный. І буквально напередодні Дня захисника України в зоні проведення антитерористичної операції побували наші кореспонденти Наталія Ічкалова та Володимир Лисюк. Вони записали привітання зі святом військовослужбовців, котрі зараз знаходяться на передовій, а також жителі міста Курахово. Ми поздравляємо всіх з Днем захисника України. Пусть каждый, кто находится на передовой, поймет, для чего он там есть. Поймет, для чего он там находится, поймет свое целевое назначение.
не жаловаться на то, что ему плохо и тяжело, а самостоятельно взять и сделать так, чтобы было все положительно, хорошо, чтобы страна им гордилась, чтобы он гордился своей страной в первую очередь. За вас, мужики, за вас, девчонки, которые находятся на передовой в зоне АТО. Слава Україні! Героям слава! Поздравляю всех с праздником, День захисника Вітчизни. Бажаю всім щастя, міцного здоров'я, ну і щоб не було війни ніколи. Перемога за нами. Хочу поздравити Україну, Миколаїв город, з праздником, Днем Защитника. Поблагодарить волонтерів, всіх воєнних, всіх, хто служить, нашу часть. Мира хочеться, домой хочеться, к родним. Так все. Всім Миколаївам привіт. Брату двоюродному и троюродному Коля и Серега Бадавахи. И привет нашей части, Роман Романович. Олечка, привет. Скоро будем дома. Я вас всех люблю. Всем нашим 501-му батальону привет огромнейший. Роман Романовичу, нашему зампотеху батальона, который у нас самый лучший. Хотелось передать приветы всем знакомым, друзьям, родным, близким, жене, дочке Полинке. У нас все хорошо. Будем надеяться, что так оно все и закончится. Вот. Всему 501-му батальону, всем, кто меня знает, городу Николаеву огромный привет. Как говорится, скоро должно это все закончиться. Приедем домой с победой. Всем удачи! С праздничком всю Украину! Слава воинам, морским пехотинцам! Слава Украине! Героям слава! А военным пусть присутствуют. Дай им Бог удачи. Люди, конечно, цены им нет. Дай им Бог удачи. Пусть держатся. Мы постоянно молимся за наших защитников. И, конечно же, мы видим в них настоящих героев, настоящих божьих людей, божьих слуг, которые стоят на защите нашей страны. Желаю им быть всем живыми, здоровыми, счастливыми. Конечно, божьих благословений, божьей защиты для каждого защитника, чтобы Господь хранил и оберегал их. И, конечно, вернуться домой к своим семьям, выполнив действительно свой долг. Они молодцы, они замечательные люди. Правда, я горжусь тем, что я украинец, благодаря, в основном благодаря этим ребятам. Тим часом на передовій відносне затишчя, але роботи у силовиків із батальйону спецпризначення МВС України «Київ-1» вистачає. Бійці ведуть нещадну війну зі злочинністю, яка розцвіла у прифронтових населених пунктах буйним цвітом. Тероризм, контрабанда, наркоторгівля, самогоноваріння, контрафакт – це лише перелік найгостріших проблем, які доводиться вирішувати спецпризначенцям. Насправді їх багато більше. Про бойові будні батальйону «Київ-1» – далі у сюжеті. Щоденне патрулювання прифронтових міст Курахове та Красногорівка – звична буденність бійців батальйону «Київ-1». Але патруль не лише охороняє громадський порядок, а й відстежує підозрілих осіб, які можуть виявитись членами терористичних угрупувань. Силовики працюють чітко та професійно, демонструючи вражаючі результати. Кількість точок продажу наркотиків та самогону тане, як сніг навесні. Вдається хлопцям ловити і серйозну рибу сепаратистів з числа колишніх корумпованих міліціянтів, які переховують велику кількість зброї та вибухівки. Патріотично налаштовані місцеві щиро вдячні спецпризначенцям К1 за цю роботу. Правда, ми так давно хотіли, щоб позакривали ці точки алкогольні, ці наркотичні, ці точки самогоноварення і продажі тут. Це біч нашого міста. І от батальйон «Київ-1» займається цією проблемою і її вирішує дуже успішно. Звісно, я знаю випадки, коли хлопці просто знаходили тут тайники з оружием, розоружали людей. І благодаря «Київ-1» і таким, як вони в нашому місті, спокійно, мирно, мамочки гуляють по вулицям з дітьми. У місті дійсно спокійно, живий, працюй. Але не всі жителі Курахового мають бажання працювати. Чимала їх кількість щоденно тиняється руїнами підприємств у пошуках металолому. Цей, так би мовити, бізнес приносив їм свіжу копійчину на алкоголь та наркотики. Але і тут увірвалось. Місцеві нарікають, що всі нелегальні пункти прийому металу віднедавна закриті. Сейчас не сдаю, потому что нигде никто не работает. Все поперекрыли. Нет, я вот звонил, потому что, говорят, перекрыли все металлоприемки, потому что никто легально не хотел работать.
Ну, как говорят, что это самое, говорят, военные с Киева один. Втім, бійці батальйону «Київ-1» виконують не лише поліцейські функції, а й всерйоз допомагають Збройним силам. Вогневою підтримкою у разі необхідності, нищенням ворожих диверсійно-розвідувальних груп та аеророзвідкою. Спецпідрозділ має для цього квадрокоптер і професійних спеціалістів. Вдосконалена цивільна машинка ефективно працює у бойових умовах. Щоб не треба патрулювати, не знати скільки. Ти став в одній місці, підняв такий квадрокоптер, і тут ти побачиш все, що від тебе мало що сховається. Ти бачиш з тих місць, з яких ти ніколи не зможеш побачити. Не за деревом не сховається. Ну, в принципі, ти бачиш все зверху. До війни Борода не мав жодного стосунку до армії, навіть не служив строково, але захищати батьківщину пішов добровольцем. І наразі дякує Богу, що може підтримати воєнних розвідників за допомогою свого вірного квадрокоптера. Ця робота вже врятувала сотні життів, і переоцінити її неможливо. Коли приносиш от дійсно якусь корисну інформацію, і коли ти бачиш от тих розвідників, які цінують ту інформацію, ти бачиш от ті очі їхні, що ти дійсно щось робиш корисне для них. І це дуже важливо для тебе. От зараз якийсь такий період в житті, коли нічого такого не хочеш, там, чи кар'єри, чи грошей, чи звання, чи погонів, ні, а просто хочеш бути корисним. Ми також хотіли бути корисними, а тому чим змогли, допомогли нашим вже рідним спецпризначенцям. Щиро дякуємо Юрію Мостовому, Олександру Гриценку, Артему Ір'юку, Надії Івановій, Володимиру Бігуну, Федору Барні, Валентину Більському та дівчатам з нашої телекомпанії за можливість привезти хлопцям продукти харчування, ліки, картки поповнення мобільних телефонів та кошти на дизельне пальне, якого катастрофічно не вистачає. Це те невелике, що ми могли зробити для людей, які не шкодують для нас найдорожчого. Зі святом, Герої України! Нехай бережуть вас Господь та Мати Божа! Володимир Лисюк, Наталія Ічкалова, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні о 20:00 в нашому ефірі ви матимете змогу побачити презентацію фільму «Батальйон», який присвячений Дню захисника України і так само хлопцям з батальйону «Київ-1». О 20:00, не пропустіть. Козацька громада Миколаєва влаштувала справжнє свято для городян. Сьогодні вихідний день і чимало містян з родинами завітали на вулицю Соборну. Урочистий марш справжніх козаків, патріотичний флешмоб, виступи народних колективів, бойовий гопак. Миколаївці відзначають День козацтва. З нагоди свята Покрови та Дня захисника України на головній вулиці міста влаштували козацьку ходу. Близько 300 людей прийшлися урочистим маршем до Каштанового скверу. Серед крокуючих – студенти, військовослужбовці, волонтери. Під час маршу співали козацьких пісень. В Миколаєві живуть справжні козаки, які словом і ділом доказують те, що вони можуть і люблять Україну, і будуть її захищати завжди. Ще одне захоплююче дійство чекало на городян. Всі бажаючі могли приєднатися до патріотичного флешмобу. Ставши пліч-опліч та взявшись за руки, миколаївці створили живий герб України. Настрій дуже бадьорий, ми не встигли сказати про флешмоб, за 2 хвилини люди вже стояли, половину флешмобу було заповнено, другу половину через 10 хвилин вже була друга половина і через 15 хвилин флешмоб відбувся. Понад 250 миколаївців живим ланцюгом скопіювали тризуб. Це найбільше в місті з залученням такої кількості людей, говорять організатори патріотичної акції. Дуже полюбляємо нашу Україну, наших захисників вітчизни. Бажаємо їм щастя, здоров'я. Брали участь в флешмобі. Дуже гордість у нас за наш Миколаїв. Дуже любимо, полюбляємо свою Україну, свою землю. Я хочу побажати всім чоловікам, щоб вони були мужніми, сильними та захищали нашу державу від загарбників. На гостей свята чекали народні співи, запальні козацькі танці та виступи аматорів. Миколаїв на декілька годин перетворився на справжню столицю справжніх козаків. Центральної вулиці міста Наталя Приходько, Сергій Єрмаков. Спеціально для телевізійних новин Миколаївщини.
Православне свято Покрова Пресвятої Богородиці, Міжнародний день козацтва та День захисника України. Три свята сьогодні для нашої держави сплелись в єдине. Чому вони відзначаються в один день та як пов'язані між собою, дізнавалися наші кореспонденти. Покрова Пресвятої Богородиці – свято спасіння. Після важкої сечі із татарами захисників батьківщини залишились одиниці. Спасаючи свої сім'ї від погоні жорстокого хана, вони молились Святій Богородиці про порятунок. І вона допомогла, накрила людей своїм амофором і зробила їх невидимими. З того часу українці вшановують її як свою спасительницю, і тому для нашого народу свято Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва та День захисника України – єдине свято. Як в гімні поється всіми козацького роду, браття, тому всі праздники, вони хоч і хитрі, але вони воєдіно сливаються як один в своїй логічній послідовності. Представники влади, ветерани Другої світової війни, в Афганістані, воїни, АТО та школярі. Сотні жителів Жовтневщини цього дня на головній сцені району вітали захисників зі святом. Найбільше ж привітань лунало на адресу тих, хто пройшов жахіття збройного конфлікту на Донбасі. Хорошого мало. Ну, как бы, это, ну, в ефір говорити. Ситуацій просто дуже було багато, тому я вам не можу перечислити. Каждое утро просыпались, и слава Богу, что живы. Самым тяжелым, наверное, и был Иловайский котел, потому что мы принимали раненых около 4 суток, и их количество в день превышало 100 человек. Десятки жителів Жовтневого району зараз знаходяться на передовій. Кожного із них під час свята заочно привітали, а тих, хто вже повернувся додому, нагородили грамотами та медалями. Сам Господь Бог сьогодні оберігає наших хлопців. Я дуже рада, що вони є в залі. Також в залі є ті родичі загиблих. Але я хочу сказати, що вони завжди з нами, в нашому серці і душі. Тому всіх сьогодні будемо вітати. І живих, і тих, хто з нами нема. З цим великим святом. Святом Дня захисника України. Та головна нагорода для бійців – це коли рідні поруч. Ну, син утром розбудив, вірніше. Папа, я тебе поздравляю, жена поздравила. Денис Іванов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські волонтери подарували нове життя двом каретам швидкої допомоги. Відремонтовані машини передали до зони АТО бійцям батальйону «Святий Миколай». На реконструкцію двох карет швидкої допомоги пішло приблизно 50 тисяч гривень та 2 місяці роботи. Миколаївського волонтера Станіслава Подячева відремонтувати старі швидкі підштовхнув син. Хлопчику лише 7 років. Та попри юний вік, дитина гостро переживає ситуацію, яка склалась в країні. Та щиро бажає допомогти українським бійцям. Ідея відремонтувати належить моєму сину від Давиду. Він сказав, що давай щось придумаємо, давай ти робиш щось для армії, я знаю, але давай щось зробимо таке, щоб можна було врятувати життя. Він хоче бути доктором, він дуже, скажімо так, не дивлячись на його вік, дуже серйозно сприймає історії, коли бачить по телевізору. Швидкі були і ржавими, і чекали списання на металобрухт. Та волонтери разом з працівниками морського торгового порту і обласного центру швидкої допомоги вирішили подарувати їм нове життя та відправити хлопцям на схід. Саме такі машини, вони на передньому краї захищають наших солдатів, вивозять їх з передової, бо там, де заглохне Мерседес, така машина, вона пройде, і це її призначення. Військові вдячні за подарунок, адже добре пам'ятають минулорічну зиму, коли важко було добиратись за складних погодних умов до поранених бійців. Потреба у невідкладній швидкій допомозі на фронті залишається на часі. Плюс великої цієї машини в тому, що машина працює на бензині, бензин не замерзає, тому в холодне час року ця машина буде як находка. Зараз вручили ключі від однієї карети швидкої допомоги. Другу передадуть вже безпосередньо у військовій частині. Волонтери мають сподівання, що машини працюватимуть не менше 5-6 років. Юлія Анісімова, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини.
До Дня захисника України майже в усіх школах міста відбулись патріотичні уроки, зустрічі з військовослужбовцями, котрі загартувалися в боях на сході нашої держави, та урочисті концерти, які підготували самі школярі. На такому святі у школі номер 34 побували і наші кореспонденти. Учні 5-11 класів самостійно обирали номери для концерту і готувалися до виступу. Діти співали, танцювали, читали реп і поезію. Усе на патріотичну тематику. З нашого класу я приготувала пісню про Україну. Хотіла би її заспівати у честь патріотики нашої країни. Школярі добре обізнані в тій ситуації, яка склалася на сході нашої держави. Вони вже неодноразово збирали кошти, речі першої необхідності та відправляли бійцям на фронт. Плели маскувальні сітки, малювали малюнки, виготовляли власноруч обереги. Ми відправляли рисунки з нашими бажаннями, ми їм відправляли допомогу. Ми знаємо, що вони там воюють за нас, що там йде війна. Зараз вони воюють за нас, щоб у нас в Україні був мир, щоб всі залишилися живими, щоб у нас в Ніколаєві не почалась війна, щоб війна вже закінчилась наконец-то. Діти вдячні бійцям за мирне небо та спокій, за можливість навчатися і радіти життю. Свої емоції та почуття висловили номерами концертної програми. Наталія Якобсон, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. А у міському палаці культури і мистецтв до Дня захисника України відбувся концерт камерного жіночого хору «Миколаївський заспів». Святкову концертну програму під назвою «Від серця до серця» організатори і учасники колективу присвятили мужнім захисникам нашої держави. Перша репетиція цього камерного жіночого хору відбулася у січні 2014 року. При городском дворце культуры и искусств в начале 2014 года был создан камерный женский хор, который мы назвали «Миколаевский заспев». Руководитель этого хора Михаил Михайлович Байчук, заслуженный работник культуры Украины. И сегодня хор показывает свой такой концерт. Таких колективів небагато, оскільки акапельний спів – вид мистецтва, який вимагає особливої майстерності як диригента, так і виконавців. У хорі більше 10 жінок різного віку і різних професій. У ньому немає професійних співачок. Любителі хорового співу приходять на заняття до Центру культури і дозвілля «Промінь», який знаходиться у Варварівці. Всі пісні ми співаємо акапельно, немає супроводу, тому що, звичайно, супровод набагато легше. І стрій тримати, і пісні виконувати. Але ми любимо пісню, всі співають дівчата. У репертуарі колективу як українські народні пісні, так і різних авторів, які лунають в обробці. Є пісні, записані на Чернігівщині, на Миколаївщині. Тільки ми їх трошки робимо, ну, скажімо, вони написані народному, ну, полународному, полуакадемічному плані. Є пісні Пашкевича Анатолія, ми його інтерпретували. Ці жінки мають дивовижну силу голосу, незгасну енергію та велике почуття любові, які вони постійно дарують своїм глядачам та шанувальникам через пісні. Тетяна Гуменна, Антон Небіс, телевізійні новини Миколаївщини. І на останок випуску з нагоди свята хочу звернутися до наших воїнів. Шановні наші захисники, патріоти, прийміть щирі вітання зі святом, що уособило доблесть та героїзм усіх поколінь нашого народу, оборонців та визволителів рідної землі. Бажаю вам, щоб брати до рук зброю вам доводилося тільки для тренування або з цікавості. Слава Україні! Раз, два, три! Мирне Україне, ні слава, ні воля, ще нам
Сгинуть наши вороженьки, як роса на солнце, запануем всем мы, братья.